В бібліотеці імені Кропивницького розпочався перший в Миколаєві STEM-фестиваль. Науковий захід, як зауважують організатори, покликаний об'єднати та продемонструвати найбільш ефективні напрацювання закладів середньої та позашкільної освіти в сфері науки, технологій, інженерії та математики. Це перший захід, де створене середовище, такий арт-майданчик для тих дітей, які цікавляться природничо-математичним циклом. Він об'єднує нас всіх, вони мають змогу продемонструвати свої напрацювання. Тому що працюють вони багато, можливо, вони не надзвичайно там сучасні, але це початок їх наукової такої діяльності. На фестиваль зареєструвались понад 70 учасників. Розпочався він з виставки макетів, творчих проєктів, поробок та моделей. Неабияк привертає увагу апарат, створений учнями гімназії номер 2. Це, як виявилось, модель дистилятора води, який не лише її очищує, а й мінералізує. Десятикласники працювали над цим вдосконаленим фільтром близько 2 тижнів. По-перше, ми використали повну відчистку за допомогою мінералізатора, а по-друге, ми використали тільки той пластик, який не впливає взагалі згубно на що-небудь. На нашу думку, це найкращий вид фільтрації води. Свою колекцію полімерів презентувала Карина Швець з 20-ї школи. Дев'ятикласниця переконує, що полімери зустрічаються повсюду. Вона знає їх класифікацію, особливості та застосування. Дівчина розповіла, що хімією захоплюється близько 5 років, адже мріє вступити на медичний факультет. Згадала й про свої хімічні експерименти. Я, напевно, вирощувала кристали удома у себе. Це було дуже цікаво. Мої батьки були дуже вражені, коли я перевела всі свій людомі. Саме такі кристали презентували учні 40-ї школи. Вирощували їх, як розповіла співавтор проєкту Неля Лященко, близько 2 місяців. А от саму конструкцію кристалічної градки зробили на швидкоруч. Кристали вирощили учні нашої школи 7-х класів, а ми вже оформили у комплекті. На кристалічній градці можна побачити, як кожну молекулу мідного купоросу оточує по 5 молекул води. Найнеочікуванішим проєктом STEM-фестивалю стала картопля. Школярі 57-ї школи продемонстрували спосіб, як зі звичайної бульби можна дістати струм. Ми його показували на раді директорів, вони приїжджали у нашу школу. Їм дуже сподобалось, ми вирішили показувати цей проєкт знову. Взяли картоплини, з'єднали їх послідовно, та за допомогою цього загориться лампочка і буде працювати калькулятор. STEM-фестиваль також передбачає проведення воркшопів, майстер-класів, перегляд наукових стрічок та презентації на різноманітні захоплюючі теми. Як зауважила директор науково-методичного центру Ольга Тарасова, обдарованих дітей в Миколаєві дуже багато. Головне, на її думку, підтримувати ці бажання вдосконалювати свої знання та навички. Зокрема, розповіла про проекти, котрі перемогли на громадському бюджеті. Це 2 проекти, які подавав науково-методичний центр, проект дослідник і проект Robots. Є великий і малий проєкт, які отримали підтримку громадськості і педагогів міста. Також це проєкти 29-ї і 31-ї школи, саме із створення STEM-майданчика, арт-майданчиків на базі своїх навчальних закладів. Катерина Балеєва, Олег Хусеїнов, MSN Digest.